раніше сходилися жіночки. Не одна мама пекла, а дві-три жіночки сходилися і пекли по очереді. Беремо стакан молока, висипаємо два стакани сахару. Додаємо амоній. Воно м'яке повинне бути. М'яке, ну... Ну, наподобіє, як на вареники. Панянки одні й ті самі, форми різної, але от їх успадковували якось одна за одною, і форми ж знімали такі, як вже вони є. Панянки всі такі, і коні всі такі, петухи от як петухи були, чобіток як чобіток. Не обов'язково навіть на Різдво, а навіть і в такі дні бувало, що пекли оці панянки і продавали, як із ярмарку пряник привозили.